Медицина у вогні. Напередодні у селі Полствин, що на Канівщині, палала будівля фельдшерського пункту. Вогонь побачили місцеві жителі, зателефонували до служби порятунку. На боротьбу з полум'ям прибув черговий караул з Канева та місцева пожежна команда із села Синявка. Спільними зусиллями пожежу ліквідували менш ніж за годину. Також вдалося запобігти поширенню вогню на розташовану поруч церкву. Та стихія завдала значних руйнувань будівлі, а також обладнанню й меблям, що стояли всередині медпункту. Про це повідомляє управління ДСНС України в Черкаській області. Ймовірно, причиною пожежі стало коротке замикання електропроводки.